Так, добрий день усім. Сьогодні до нас приїхало Peugeot 301. 301 Peugeot. Що ми робимо? Подвіску робимо. І в них ще всяких Citroenів, там Peugeot 301, Citroen C4, всякі такі машини французькі. Є проблема, що стукають амортизатори. Чоловік казав, купив нову машину, проїхав 10 тисяч, офіціали поміняли. Проїхав ще трохи поміняли, а так уже їздить. Стукає, бо нема, як відремонтувати. Ставиш оригінал, він все одно стукає через невеликий пробіг. Ми що робимо? Вже не одну таку машину робили, не знаю, багато машин. Citroen C4, Peugeot 301. Постійні наші клієнти їздять. Так як ми переробляємо, наїжджають 80 тисяч кілометрів без проблем. Переробляємо на десяточний вкладиш газовий Каяба. От такий номер амортизаторів. Що робимо? Точимо такі гайки, тут відрізаємо, приварюємо і зажимаємо. Зараз все покажу, щоб все було зрозуміло, все зараз детально пояснимо. Так, амортизатор Каяба тоді йде сюди. Сюди не йде до кінця, бо тут чуть-чуть роблю по пам'яті, бо давно вже їх не робив. Отут треба вбрати трохи оцю заводську сварку в токарному станку. Зараз покажу. Після того, як убрали оцю загусеницю, трохи, чуть-чуть буквально напільником, тепер стойка в нас стає. Що потім потрібно зробити? Цю гайку приварити, вже, мабуть, зрозуміли. Виставити, приварити. Ще є один нюанс. Оця подушка тут трохи не надівається, буквально теж трошки. Зараз покажемо як. Все. Так, тепер подушка надівається, шайби надіваються. Тут верхній грибок, просто тут буде трохи там на машині торчить багато різьби. Тепер як ми оце все зробимо, у нас різьби просто буде торчати набагато менше. От і вся різниця. Так, що, все отцентрували, все підготовили. Тепер робимо прихваточки, а потім обварюємо. Маса погана. Подожди. Зварили. Тепер трошки, щоб було красиво. Покрасили, щоб не ржавіло, естетично було. І починаємо збирати стойку. На сучасних автомобілях почали ставити такі отбойники, як то називається, плаваючі, чи як їх назвати, вони не держаться тут. У мене в самого Mazda 6 і вони стукають. Оці. І це проблема. Ми сюди ставимо, це не то, що ця стойка тонша, тут так само. Ще хуже. Оце. Це теж має давати шум. Зараз ми цього вкоротимо та й поставимо. Зібрали стойку, як бачите, все в нас вийшло нормально. Будемо встановлювати на автомобіль. Що ще хочу показати? От ззаді є вже такі отбойники. Один заводський, один мого виробництва.
я лічно їх роблю. Зелений він в мене, бо дуже давно робив їх, мабуть, років 5 назад я їх робив. Бо на всіх свої машини поставив, а так далі ніде особо не продаю. Якщо хто захоче їх купити, інтернет-магазин так само називається як канал. Можете подзвонити, знайти нас і замовити. Хочу показати, як воно встановлюється. Беремо літольчику трохи. Наш матеріал не боїться ні літолу, нічого. Я ще стараюсь зробити так, бо я слісарів поважаю, це труд, щоб цей отбойник ставився легко. От береш отак. Де вона там? О! Все, він тут стоїть надійно, от один поставив, от другий. Далі йди покажи, далі зараз візьму світ. От ще привіт газовикам. От хочу я зняти подрамник, бо тут отакі довгі, будемо говорити, болти, мені треба зняти подрамник. Ну газ, оцей кабель, держиться за стабілізатор. Як його зняти? Газовикам якби протягнути як-небудь, а далі як воно буде дальніше в ремонті, непонятно. Ну, хлопці, трохи старайтесь, думайте, що ще люди коло вас якісь працюють коло машин. Так, переїхав в другий бокс на свій розвал схождення, бо ми робимо, в мене Hunter, розвал схождення американський. Так, що я хочу показати? Я вам не показав, як там гайки. Так, в общем, видно, що гайка, це дев'яточна гайка, не пежовська. Ну, почти на рівні чуть-чуть виступає, бо як в рідного тут більша різьба, то таке, різьба тут не важлива. Що ще хочу показати? Розвал схождення, виходить, все чітко, тільки схождення мені залишилось поставити. Тут розвал мінус 20, тут розвал мінус 9. Відмінно, як на мене. Зараз поправляю схождення і буду машину віддавати. Отак ми ремонт стойок на Peugeot 301 зробили і вам все показали. Точно працює 100%. Отака система. Робили не раз. 80 тисяч гарантую, що знаходить. В общем, переробляйте, робіть. Всім удачі, підписуйтесь на канал.